У залах історичного музею незвично багато людей. Серед містян 21-го століття сновигають придворні красуні, вікінги у звірячих шкурах, солдати Другої світової. Ця ніч дає не лише подивитися на експонати, а й торкнутися історії буквально, відчути себе її учасником. Дорослі дивляться експозицію, а просто поряд малеча грає у битву Конунга. Це перша сторона. Мені допомогти Конунгу пройти на одну із цих чотирьох полей. Далі по залах – салон краси. У таких на сучасний лад зачісках мишеня не заведеться. А красуні минулого потерпали не лише від комах у складно оформленому волосі, а й від гризунів, що жили у зачісках. Звичайний сон – ціле випробування, бо ж складну конструкцію треба вберегти. Косметика на обличчі вимірювалася кілограмами. Сучасні крихітні модниці поринають у більш простий період. Це стиль Маші Ростової і Марії Антуанетти. Вот. Ну, в общем, особенность этих причесок в накрученных локонах, которые собираются в прическу, гульки. А ось тут вчаться писати, як колись козаки. У них был красивый вот этот почерк сам, красивый очень. Это как ручка, только мажет. Перевірити знання можна у різних вікторинах, а на виграні жетони придбати щось стилізоване під старину. Наприклад, ласощі або такі сірники. А ще, звісно, сфотографуватися у незвичному вигляді. Лекції також різноманітні. Наприклад, про алкогольну історію. Цемлянське віно із Дона, також горські віна, це кавказські віна, ну і, звісно, кримські віна, к кінцю 19 віку були особливо популярні. Із чого могли пити віно? У кожному залі своя атмосфера царить. На вході вікінги, там, в 20-х годах Чарльстон танцюють. Все дуже добре, правда, ще не все посмотрели. Черга до історичного музею Дніпропетровська довжелезна. За досвідом минулих років на ніч музеїв приходить близько 3 тисяч гостей. Та цьогоріч, кажуть організатори, їх навіть більше. Пустити всіх одночасно не можуть, та люди покірно чекають своєї черги. Ми настроєні до кінця достояти, тому що, судя по рекламі, нам дуже цікаво стало. Ми перший раз, ну, ніколи не стояла такої черги. В інших музеях міста не так велелюдно, та все ж активно. Тому, крім звичної експозиції, додають розваги. В музеї ретроавтівок, наприклад, можна стати часткою картини. Ні, у тебе совісті. Я зараз перевірю. Або завітати у телефонну будку, де жив Чебурашка. Головне – встигнути всюди. Наскільки ця тема, ну, якби, розвита на Западі, там весь музей працює до 6 утра. Тобто, якби, і во многих музеях міра, ну, якби, виставки безплатні. У нас за це беруться гроші. У Дніпропетровську, як у казці про попелюшку, все закінчується опівночі. Музеї зачиняють двері, ажіотаж спадає. Залишаються світлини і спогади. Але в Тинаварав Олександр Височин, новини 9 каналу.